Доброго дня. Сьогодні в нас отака акваріумна помпа. Людина попросила подивитися, щось не качає. Недавно куплено. По гарантії не приймають. Міняти не хочуть. Попросила подивитися перед тим, як куплять нову. Отака от вона поробила місяців два, казав. Більш не працює. От. Це до неї шланги. Сама помпа у нас от така. Так з виду наче й непогано. Навіть її ось за що прицеплювати її. Либо підвішувати на акваріум, либо так ставити. М'які резинові ніжки. Ну, така доволі. Наче непогана з виду, але щось не робить. Зараз перевіримо. Так, зараз вмикнемо в мережу. Побачимо, що буде. Ну, чутно мотор крутить. Регулятор не регулює. І виход ледве-ледве. Так, виход з неї ледве-ледве дме. Ну що ж, треба розбирати, перевіряти. Зараз побачимо, які тут несправності. Регулятор не працює. Ось так. Так, все тут доволі примітивно. Ось такий зроблений насос. Ось клапан посередині перепускний. Так, зараз відпаяємо. Розберемо регулятора цього. Ось так. Розбирається. О, і маємо плату. Так, треба перевірити самого регулятора. Чи нема обривів йому. І пропаять плату і перевірять знову, чи буде він працювати, бо тут така пайка трошки. Бажаю кращого. Так, зараз пропаяємо, перевіряємо регулятор і пробуємо вмикати. Використовували припой такий. Там він тугоплавкий дуже. Мабуть, не догріли до кінця. Так що прийдеться все тут, мабуть. Ну, тут паяє вроді нормально. Той кінець був якийсь підозріли. Тут все добре прогріває. І тут добре. Так. Зараз мою каніфоль і подивимося, що вийшло.
Змиваємо каніфолі. Змивається, хто не знає, змивають спиртом. Або ізопропіловим, або звичайним можна. Добре змивається. Флюс і каніфоль треба змивати. Зараз не так, колись це була моя основна професія. Займався ремонтом електроніки. Але вже давно цим не займаюся. Так, як тільки знайомі просять, то тоді щось ремонтую. О. Так, зараз перевіримо, що у нас після цієї пропайки з ним відбулося. Якщо все добре, то так і лишимо, а як ні, то будемо далі шукати. А так я його на всякий случай, щоб не де тут. Найпростіша схема, стоїть дімер і прямо мережева напруга подається з дімера на через дімер на цей втягуючий такий полурозобратий трансформатор. О, це чутно, що запрацював. Також запрацював і регулятор. О, тепер добре дує. Дме добре. Регулюється все. Нічого не відпадає. Значить, все-таки була... Бачите, такий простенький ремонт. Плата була погано попаяна. Поставлю його у водичку, хай попрацює трохи. Подивимося, як воно буде, та й віддам людям. Хай користуються. Так, вимикаю. Ну, раз усе запрацювало, від вібрації нічого не відпадає, тепер то я його зберу зараз. Зараз підтяну гайку, тільки щоб не відкрутилось на регуляторі, на самому потенціометрі. Отак. Зараз зберу буде працювати, але після невеликого ремонту. Людина заплатила за його 680 гривень, тут ось на коробці прямо написано артикул його якийсь і 680 гривень ціна. Документів немає, коли воно продавалося, він казав, що не так давно його купляв, десь місяць чи два тому назад. І він його
не проробив. Так, а тут написано фірма Venus Aqua, акваріум Air Pump, AP328 модель. Ну, така от штука. Така штука. Це дірка для забору воздуха, так, повітря, я так розумію. Так, ну, підключимо зараз. Трубку. І пустимо її в акваріум. Подивимося, що буде. Ось є в мене водичка. Зараз ми сюди положимо цей фільтрик на шлангу. І вмикнемо. Так, пішли бульки. Другий шланчик теж булькає. Покрутимо регулятор. Сильніше. Це слабіше. Ну, трохи регулює щось. Сильніше. Слабіше. Нехай я так попрацюю трошки. Подивимось. Та я думаю, буде працювати. Така явна несправність була. Ну, такі. Вийшов ролик, мов кого є така помпа, то будете знати, що плата там. Це вже не перший раз мені зустрічаються такі китайські вироби, на яких достатньо добре пропаяти плату, і воно починає працювати. Ну, все, на цьому, мабуть, буду закінчувати. Водичка булькає. Риби будуть довольні. На цьому все. До побачення. Бажаю всім гарного настрою. І здоров'я. До нових зустрічей.